Лії Мосімчук 7 років. У неї бульозний епідермоліз. Я намалювала метелика, бо в мене така сама шкіра, як в нього. Така чутлива. Мама дівчинки Леся Мосімчук каже, діагноз бульозний епідермоліз доньці поставили у 4 роки. Це така, можна сказати, обмежуюча хвороба, тому що волдирі. Дитина встає зранку, в неї волдирі. Волдир пробив. Це вже виходить так, як закрита рана. Вона болить, вона зудить, вона ниє. І відповідно, що вже спосіб життя це зовсім. Ти не порухаєшся так, як тобі треба. Ти не взуєш те, що тобі треба. Або того самого розміру ти не взуєш. Ти так само пробігтися лишній раз, ти не пробіжишся, щоб, не дай Боже, не впасти і не здерти тобі шкіру, не зняти всього. Це не ти твердої їжі не з'їсиш, якоїсь цукерка, наприклад. Тобто навіть йде в школу, їй хтось по дорозі вгостив цукерку, вона ховає його в кишеню. Для догляду за шкірою доньки потрібні мазі, креми, а ще спеціальні суміші для харчування, каже Леся Мосімчук. Наприклад, пов'язки нам виділяються з державного бюджету, там сітки силіконові, які дуже дороговартні. Одна сітка, щоб ви зрозуміли, коштує 1500 гривень. Так само бинти ми отримуємо від держави. Ми маємо забезпечення ніби 100. Можна сказати, що навіть від 80% від потреби, того, що нам треба. Лія навчається у 2 класі, каже Леся Мосімчук. Ми так переживали, вона піде в школу, як то буде, як сприймають діти, як вона буде сприймати от, через ручки, то, наприклад, через от, коліна в неї такі. В цим. І спочатку дітки так не зарази мене чи що, вона... Не переживайте, то в мене моя хвороба, то вона не заразна. Все. Тобто її відповідь, і вона не комплексує. Головне, що якщо в тебе є якась проблема чи якась особливість, її не треба ховати. І треба відкрито про нього говорити. Тернополянка Олена Коваль виховує 6-річного сина Володю, у якого рідкісне захворювання. Жінка розповіла, чому підтримала акцію «Намалюй метелика». Дуже часто таких діток називають butterfly children, тобто діти метелики. Тому символом цього флешмобу є намалювати метелика, або зліпити метелика, або будь-якими методами, чи приготувати торт, чи зробити аплікацію, але щоб він мав вигляд метелика. Суть усіх флешмобів, які організовуються, це донести людям важливість даної проблематики, показати, що такі діти є, що вони не десь там в книжках, що вони близько біля нас, і, власне, трішечки поділитися інформацією про них. На Тернопільщині діагноз бульозний епідермоліз на сьогодні підтвердили у 7 осіб, розповідає дитяча лікарка-дерматолог Галина Голяченко. Вона каже, це захворювання невиліковне. Це рідкісна спадкова група захворювань, які проявляються виникненням пухирів, ерозії на шкірі і також під епідермісом інших органів від травми і навіть без неї. Лікування полягає в догляді за шкірою травмованою цієї дитини. Тобто це накладання пластирів, бинтами замотувати, але спеціальними, які пропитані гелевими і силіконовими такими середниками, які не прилипають до цих ран і допомагають, і спеціальні сітки, епітелі такі, які сприяють загоєнню цих ерозій. Анжела Шова, Володимир Заболотний, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.